народ купил паштет из индюка. Читая состав, просто в шоке. Склад: вода, курячая печенка 14%, курячая шкира, манная крупа, рослинный соевый белок, сіль, індичка 1% індички, цибуля, цукор, спеції, чесник, консервант, нітрит натрія, ну і далі сроки годності. Тобто я просто в шокі, люди, ну блін, паштет із індюшки в составі аж 1% самої індюшки. Ну, як ви вважаєте, це взагалі нормально чи як? Не, я понимаю, что сейчас делают из всякого дерьма, но 1% индюшки, то я просто в шоке. Что скажете по этому поводу?